Мабуть, багатьом мешканцям нашого міста, які проходять або ж проїжджають вулицею Леніна в районі повороту на шкірооб'єднання, часто доводиться затуляти носа від неприємного запаху. Особливо різкий аромат відчувається у тиху, безвітряну погоду. Ми вирішили дізнатися, звідки береться цей сморід. У цьому доволі живописному місці, що розташоване неподалік від гуртожитку колишнього цукрорафінадного заводу, при певних умовах можна було б приємно провести час разом із друзями чи сім'єю. Вода тут мертва. Ніякої рослинності, а тим більше річкової фауни, у ній немає і бути не може. Натомість є намул підозрілого кольору. Крізь нього пробиваються бульбашки, схожі на сірководневі випари. Аромат навкруги ще той. У підручниках, наукових роботах та відомчих положеннях головними джерелами забруднення та забруднюючими речовинами водних ресурсів називають неправильно розташовані звалища, надлишки стічних вод і каналізаційного мулу та пестициди, що застосовуються на полях, садах та газонах. Стосовно останнього, невідомо, чи хімічні речовини потрапляють у струмок, хоча навколо розташовано чимало городів і їх, напевне, чимось обробляють. Що ж до стічних вод та сміттєзвалища, то є і перше. І друге. Майже над самим струмком результат людської діяльності та тієї ж людської культури. Мешканці мікрорайону турбуються про звалище, наче про малу дитину, ні на хвилину не даючи йому схуднути та підкормлюючи купу новими партіями сміття. Годі й казати, що потрапляє у воду, особливо під час дощів. Не краща картина з іншого боку водойми. Звідти в неї впадає менший струмок – це стічні води. Каналізаційний колодязь, який знаходиться неподалік, постійно забитий, тому стоки виливаються через верх. Одні стверджують, що колодязь розташований на колекторі хлібозаводу, отже і відповідає за нього хлібозавод. Інші кажуть, що колектора два – хлібозаводський та той, за який відповідає водоканал. Результат такого двовладдя, як бачимо, сумний. Звідки беруться ці каналізаційні стоки? Із прилеглих будинків, із будинків, що знаходяться у районі хлібозаводу та із самого підприємства. На сьогоднішній день, визнають фахівці, із припиненням існування цукрорафінадного заводу, а разом із ним і відповідної інфраструктури, питання очистки каналізаційних стоків у цьому мікрорайоні практично не вирішується. Відомо лише, що вони повинні потрапляти на каналізаційно-насосну станцію, яка розташована на території цукрорафінадного, а звідти перекачуватися на очисні споруди цього ж підприємства. А от чи експлуатує хтось ці споруди – невідомо. Влада вже давно намірилася взятися за той мікрорайон, розробили проєкт, КНС-ки, щоб вже не зв'язуватися з територією, яку там треба побудувати, і вже напірним колектором перекинути на очисні споруди, безпосередньо на очисні споруди, тобто на комплекс екологічних споруд, який на сьогодні діє в місті. Ну, грошей там, звичайно, прилічно треба. Вирішили, мабуть, спочатку треба обігріти людей, тому кинулись в минулому році, дали гроші на котельню. Ну, вже мали з цього року приступати до вирішення питань каналізації. Окрім того, все там, те, що є на заводі, там без, скажімо так, нікому не потрібна потрійна перекачка. Там безпосередньо в заводі трижди перекачуються стоки і потім вже перекачуються на очисні, так звані очисні споруди. Якщо сьогодні, на сьогоднішній день їх можна так називати, то вже практично нікому не потрібен пустир. Тим часом струмок тече собі далі і вже несе у собі шкідливі речовини та збудники хвороб. Чергову їх дозу він отримує біля дороги, що веде до авторемонтного заводу. Тамтешній рівчак встелений сміттям. Мешканці мікрорайону стверджують, що час від часу він перетворюється на могильник. Кажуть, десь неподалік забивають худобу, а непотріб викидають у рівчак. Трупів у ньому не видно, але й того, що видно, достатньо для утворення стійкого смороду. Що потрапляє у струмок із весняною відлигою чи дощем, здогадатися неважко. Тут на цій канаві була рибалка, що тут дітвора ловила рибу руками. А в нинішнє час тут біля цієї канави пройти не можна. Абсолютно. Вонище, страшне діло. А от що, на вашу думку, чому така от ситуація відбувається? Така ситуація відбувається, бо мусорники зверху від САК заводу, там мусорник на мусорнику, і все стікає в Гнілоп'ять. І хто ж цією водою питається в дальнейшому?
Далі струмок, разом із ним те, що у науковій літературі називають фекаліями, поверхнево-активними речовинами та патогенними мікроорганізмами, тече до залізничного мосту. Дивлячись на природу навколо і слухаючи дзюркотіння води, важко повірити у те, що вона отруйна. Тече ця мертва вода біля одних підприємств та установ до інших. І так до вулиці Леніна. Там вода йде під землю і з'являється вже на іншому боці, несучи з собою шлейф неприємних запахів. Дуже чути. Мені кажеться, що ще йде запах звідти із, що ми вивозимо мусор туди, як вони називаються, там ці сміттєзвалища, звідти ще, особливо ввечері, так чути звідти. З м'ясокомбінату, як, в залежності, як вітер повернеться, чути. І дуже тяжко жити. Я живу там, де яка ЗАГС, і дороги, де поліклініка, і дуже важко. Якщо так грубо розібратися, то воно, звісно, неприємно, особливо такого в вечірнє час. От воно таким душком віддає то саме, як то, як вам сказати, відходи кожи. От, і запах не дуже приємний. Такий, це раз, а по-друге, хочу сказати, я, звісно, може не так, але хлопці дуже часто тут рибу ловлять і продають. І візьмеш її, скрутиш, а вона з душком, а люди не розбираються, беруть і купляють. І з цієї сторони щось тяне таким неприємним, як дустом. А коли особливо відчувається це? Особливо, коли так надвечір, розумієте, коли вже так температура спаде, чи спарення якесь, чи що, я не знаю. А ви не знаєте? Дуже неприємно запах. Колись у місті замахнулися на створення тут парково-санітарної зони, і цей струмок планувалося спрямувати у спеціальну трубу. Відсутність фінансування поховала ці плани. Натомість у місті з'явилася ще одна зона, де накопичується забруднена вода. Поряд знаходиться артезіанська свердловина. Керівник водоканалу говорить, що діюча. Навколо неї, згідно нормативних документів, має існувати, і зі слів представників санепідемстанції існує, перший пояс зони санітарної охорони. Радіус поясу суворого режиму має складати 30-50 метрів. І у водоканалі, і у санепідемстанції стверджують, небезпеки потрапляння поверхневих вод до підземних немає. Їх розділяють десятки метрів та граніт. Але хто скаже, що буде через кілька років? Поки уся надія на одну цінну властивість води – самопоновлення, яке відбувається під впливом сонячної радіації та самоочищення. Втім, у природний спосіб вирішення проблеми мало віриться. Природа в нас також має якісь небезгранічні можливості свої. Наскільки може, настільки там ці всі балки, ручайок цей очищають. Але якщо це не знайде якогось вирішення і буде постійно, то відповідно ми можемо років через 10 мати якесь екологічне лихо однозначно, або зовсім цей струмок треба буде, я не знаю, зникне. Або бою як кловаку, як якусь не буде сміти. Ну, то, що ви бачите, кловаку похоже? От саме, ну, так, бо я бачу його в самому началі. Далі воно, допустим, вниз по струмку, воно очищає. Тільки природна, так. Тільки природна очистка, там ніяких нема варіантів. Отже, проблема, яка виникла не один рік тому, може із часом перетворитися на локальну екологічну катастрофу. На семінарах та інших заходах представники різних екологічних організацій, звітуючи про проведену роботу, це питання чомусь не порушують. Зі слів Миколи Ревуцького, проблему стічних вод у районі цукрорафінадного заводу вирішить тільки одне – будівництво нової каналізаційно-насосної станції. Кажуть, що проєктно-технічна документація на її зведення вже готова. КНС планують збудувати на тих самих городах, що біля гуртожитку цукрорафінатного. Кошти на її зведення мають бути передбачені у міському бюджеті. Та хто рахуватиме збитки, нанесені природі протягом усього часу? Хто скаже, коли відновиться забруднена водойма, що перетинає місто, яке називають європейським? Комп'ютер підказує, довжина шляху, що його проходить струмок від цукрорафінадного заводу до вулиці Сабурова, дорівнює близько 3 кілометрів. Але ж далі гнило 5, на берегах якої так люблять відпочивати бердичівляни, із якої отримують питну воду.